Доброго дня, шановні колеги, головуючий. Моє питання сьогодні – привернути увагу народних депутатів до проблематики, яка сталася і продовжує відбуватися на території всієї нашої держави. Я розумію, що на сьогодні всі захоплені передвиборчими перегонами, всі борються, у кого кращі виборчі гасла, але на сьогодні, на жаль, серед виборчої політики ми не помічаємо проблем громадян. Я говорю про те, що на сьогодні на сайті існує такий механізм, як петиції на сайті Верховної Ради, і знаємо, що в минулому році петиція щодо заборони виробництва хутра на території України набрала більше, ніж 27 тисяч голосів. Знаємо, що відповідно до регламенту, відповідна петиція повинна була направлена бути до профільного екологічного комітету з питань екологічної політики, і вона була направлена, але, на жаль, я маю констатувати, що профільний комітет знехтував своїми обов'язками. 30 секунд. Знехтував своїми обов'язками розробити відповідний законодавчий акт, тому почути всіх виборців, всіх громадян довелося народним депутатам без комітету. І ми розробили цей законодавчий акт, який проробляє механізм, який дозволить функціонувати певний період хутровим фермам, а потім з 2025 року їх заборонити. Ми розробили такий законопроект. Це 36 народних депутатів. Тому прошу сьогодні, я звертався, до Андрія Володимировича, до вас, і ви дали доручення. Я нікому не даю. Тому вам надам. Я цілковито підтримую даний законопроект. І справді ми очікуємо рішення комітету. Ні, я нікому не даю і не порушую правил. І як тільки їх порушу, це буде мати дестабілізуючий фактор для Погоджувальної ради. А нас і так намагаються дестабілізувати, ми ж не будемо самі дестабілізовувати. Підійдете до мене, ми з вами вирішимо все, що необхідно зробити в технічному плані для коригування. А зараз